Привіт! У цьому відео я вам розповім про інтерфейс тулу CVAT. Як ви бачите, інтерфейс складається з декількох панелей: ліва бокова панель, верхня панель, панель з об'єктами та саме зображення Frame. Почнемо з лівої бокової панелі. Перший інструмент це курсор. Він завжди вибраний по замовчуванню при відкритті джоба. Наступний інструмент дозволяє нам переміщати зображення по фрейму. Те саме можна зробити за допомогою курсора. Наступний інструмент дозволяє нам повертати зображення по часовій стрілці, проти неї та по ній на 90 градусів за один клік. Наступний інструмент дозволяє нам зробити так, щоб зображення поміщалось під розмір фрейму. Цей інструмент необхідний для того, щоб виділити регіон інтересу. Для цього ми натискаємо на нього, малюємо прямокутник і все, що в цьому прямокутнику, зумиться. Ряд цих інструментів нам потрібні безпосередньо для анотацій. Почнемо з Bounding Box. Це найпоширеніший інструмент, яким ми будемо користуватися. Полігон або багатокутник. Дозволяє нам за допомогою точок малювати об'єкти. Polyline. Лінія намальована за допомогою декількох точок. Точка. Кубоїд. Та тег. Про всі ці інструменти ми поговоримо трішки пізніше, детальніше. Також тут є ще три інструменти, які допомагають нам у анотаціях. Merge Shapes Tracks допомагає нам зливати два об'єкти в один. Групування об'єктів та розділення об'єктів. Переходимо до верхньої панелі. Перша кнопка Save допомагає нам зберігати прогрес на фреймі та у джобі в цілому. Кнопки Undo-Redo допомагають нам відміняти зроблені зміни та також робити відміну вже зроблених змін. Ці кнопки нам допомагають переміщатися по фреймах. Ця кнопка допомагає нам переміщатися на перший фрейм джобу. Ця кнопка переміщає нас на кілька фреймів назад. Кількість цих фреймів виставляється в налаштуваннях. Ось тут. Ця кнопка переміщає нас на один фрейм назад. Кнопка Play або Pause. Кнопка наступна переміщує нас на один фрейм вперед. Ця кнопка переміщує нас вперед на кілька фреймів. І ця кнопка переміщує нас на останній фрейм джобу. Також ви можете користуватися полоскою плеєра. За допомогою неї також можна переміщатися між фреймами. Крім цього, між фреймами можна переміщатися за допомогою цього вікна, вписавши сюди необхідний номер фрейма. Крім цього, у цьому вікні завжди видно той фрейм, на якому ви знаходитесь. За допомогою цієї кнопки можна скопіювати посилання на той чи інший фрейм. Ця кнопка допомагає нам перейти у режим повного екрану. Кнопка Info допомагає нам дізнатися інформацію про джоб, на якому ми знаходимося. Кнопка Filters додає певні фільтри. Тут можна фільтрувати за групами або за деякими іншими правилами, наприклад, за лейблами, типами об'єктів і так далі. І кнопка, яка дозволяє нам переключати режими анотації. На цьому все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. До зустрічі!